Питання було, чи заборонена зараз книжка? Зараз розповсюджувати можна, оскільки ще не відбулося розгляд апеляції, не відбувся. Рішення не вступило в силу. Іван Михайлович Дуднік, наш місцевий краєзнавець. Ну, я слідкую за вашими програмами. Скажіть, а чому саме СТУС от вас зацікавив? Ну, багато таких, от по самій Охочині є матеріалів. Доля схожа і трагічна. Йосип Дудка є такий письменник, може ви чули. І поет. Дуже схожа доля. Чому саме СТУС вас зацікавив? Ну, я пробував пояснити це. В моїй юності була важлива подія, яка дала Києву свободу. Відкрила рота і дала можливість розуміти, що твій прапор не червоно-лазуровий, а синьо-жовтий. От СТУС для мене увійшов в моє життя от через той похорон, на якому я не був. А потім люди, я знайомий з півсотнею людей, які сиділи зі СТУСом за ці роки. Я познайомився, записав свідчення, в мене всі ці інтерв'ю або вже вийшли, або ще вийдуть. І я написав, ще кажу, може, 300 статей про дисидентів. Про всіх. Важко сказати, про кого з дисидентів я не написав. Окремої статті мається на увазі. Про Мороза, про Чорновола, про Караванського, про Стасів Калинець, про Руденка, якого вчора день народив, ну і так далі. Фактично, тому СТУС був ну, один з них, з одного боку, а з другого боку СТУС – це найбільша фігура в українській літературі в другої половини ХХ століття. Найбільша. Це вже тепер літературознавці з цим погоджуються. Відповідно, тому я робив не про якусь достойну людину, яку ніхто не знає, про людину, про яку всі знають. Ну і от тому СТУС. Причому оця перша версія статті, на яку Медведчук напосівся, найбільше, вона написана ще 2012 року. Тобто, а з того часу було зроблено, може, 5 програм про СТУСа. Різних, на різні теми, бо я ж не ходжу по одну і ту саму інформацію кожного разу. І от, наприклад, місяць тому на каналі ЗІК, на ютуб-каналі ЗІК, яким володіє соратник Медведчука, було з наших 300 програм видалено лише 2. Здогадайтесь про кого? Обидві про СТУС. От там є 300 програм, 2 видав, тільки 2. Ні про там Хмельницького, ні про єврейські погроми, ні там Порошенка і Ющенка у нас окремі програми. Ні, все є, тільки 2 програми про СТУСа. Тому що СТУС – це мозоль і болюча точка Медведчука. А він впливова людина, кум Путіна, лідер фракції. Тому, відповідно, його реакція саме цим пов'язана. А моя – тим, що СТУС – це велика фігура. В планах на наступний рік, от на весну, одна книжка про дисидентів буде на весні, про інших дисидентів, а одна буде на серпень, на 30-ліття незалежності. Тому я не можу сказати, що я займаюся тільки СТУСом. Це лише одна з тих тем, яка мене як дослідника цікавить. На одному із ток-шоу Медведчук у відповідь Яніні Соколовій сказав, що для нього СТУС не був, ну, не являв ніякої цінності, як поет, і його творчість також. Ви після знайомства з людьми, які особисто знали СТУСа, ну, знайомлячись із його долею, чи можете ви сказати, що для вас СТУС також становить цінність як поет? Його поезія становить цінність? Чи є він вашим улюбленим? Знаєте, я не випадково сказав, що в цій справі поезії нема. І саме тому я взявся саме за справу 80-го року, тому що я не літературознавець, і для мене входження, вчитування, розуміння, розбір його поезії – це просто набуття ще одного фаху. Тобто я не маю часу стати ще філологом чи літературознавцем. Просто в мене життєвого часу на це нема. Але як історик, я, як людина, яка працює з джерелами різного типу, тут є усне свідчення, тут є документи репресивного режиму, тут я сам видав. Ну, тобто все, що я нагромадив, це офіційна преса там, і так далі, і так далі. Як історик, я тут міг, знаєте, ну, ти піднімаєш ту вагу, яку ти можеш підняти. Плюс існує доволі ну, певна там, бібліотечка публікацій, книг про СТУСа як поета, як літератора. Там, починаючи від книжки Дмитра СТУСа «Життя», «Василь СТУС. Життя як творчість» і, ну, і інших. Відповідно, ну, є вже статті. Це не буде новим словом у СТУСознавстві, коли б я ще раз проаналізував ну, відомі, бо його поезії конечні. Тобто ми знаємо ну, наразі все, що є. Тому для мене це було і не цікаво з точки зору дослідницької, і неможливо, бо я просто не володію, ну, і не маю права навіть на пошуки чогось в поезії, яку я не так добре розумію. І тому я от для себе з двох справ, 72-го і 80-го, взяв справу 80-го. Тому просто вона для мене посильна, просто як людина, як дослідник, я можу її опрацювати, ну і зрештою представити вам. От в цьому сенсі. Ми ж часто говоримо, коли от ця людина там прекрасний митець, так? Ви приходите в галерею там, чи в музей, ну таке собі, знаєте. Але весь світ вважає, що це велике мистецтво. Ну, от починаючи від квадрата Малевича, так? От весь світ каже, що це велика культура. Ну, хто я такий, щоб сильно з усім світом сперечатись? Ну, окей.
Я погоджуюся з цим. Тобто є люди, думка яких щодо літератури, мистецтва, там, графіки, є, ну, правильно. Тому я знаю масу достойніших наших громадян, літературознавців, які кажуть, там, Тамара Гундрова і так далі, які кажуть, що стус це велик, ну, це величезна, ну, така брила українська. От і все. Я стою на тому, що він великий поет. Плюс, наприклад, я цитую єврейського літератора Михайла Хейфеця, який сидів з ним в Мордовії, який ще тоді в 70-якомусь, там, 8-му чи 6-му році написав, що в українській поезії зараз більшого немає. Він, людина збоку, просто слухаючи і знаючи про український літературний процес, сказав, це найбільша фігура. Медведчук не міг нічого знати в 80-му році про поезію Стуса, бо остання публікація Стуса в УССР була тоді, коли ще Медведчук вчився в школі. Тобто навіть якби він теоретично там купив журнал там «Вітчизну», там, чи «Київ», там, чи «Ранок», чи «Україну», чи будь-який інший, теоретично, там не було поезії. Стуса вбили перший раз в 65-му, коли заборонили йому друкуватися, за 20 років до смерті. Тому Медведчук може зараз говорити все, що завгодно, він реально не знав, він син відомо кого. Він не міг нічого знати про Стуса, крім того, що йому сказали в КГБ, якщо така розмова була. Або просто йому сказали, твоя функція, твій номер 245, да? Тобто ти просто, тобто ти номер 6. Ти робиш те, що ми від тебе вимагаємо. Все. І далі, відповідно, він робив те, що від нього вимагалося. Тому його думка про поезію Стуса – це просто абсурд. Він ніхто, щоб, як політик, як людина, він може говорити все, що завгодно. Але про поезію, ну, це говорять ті, хто в цьому розбирається. Я себе не ввожу в це коло людей. Тому поезії, вибачте, в цій книжці немає. Є людина, є його життя, є трагедія смерті, є пошуки от, різних варіантів. Але поезії, на жаль, ну, чи на щастя, в цій книжці нема. Ну, а суто ваша, як людини, точка зору, вам подобається? Коли її виконують, є кілька людей, які, на мій погляд, дуже гарно читають Стуса. Це дуже різні люди. Я зараз скажу три людини, може, вони є дещо в Ютубі, можна знайти, а дещо, може, колись пощастить. Ну, по-перше, я дуже багато слухав, як читає поезію Стуса Василь Овсієнко, це його колишній, от я про нього кілька разів сьогодні казав, «Спів'язень». Він слухав поезію Стуса в камері. І за словами пана Василя, каже, я намагаюсь відтворювати ті інтонації, які сам Стус в своїх віршах там, в Мордовії або в Пермській області, ну, говорить. Це раз. Тобто тому, знаєте, оскільки це все-таки переспів, але все одно, ну, це людина, яка чула, як це звучало. Тому його думка. Друге, коли Оля Богомолець ще не була політиком, а була співачкою, в неї був цілий концерт співаної поезії, там була Еліна Костенко, і там було кілька пісень на вірші Василя Стуса. Там про початок 90-х, я кажу, може 95-й рік. І от був такий магнітоальбом, я його колись заслухав до дір, мені це виконання тоді, в 95-му, дуже подобалось. І є такий митець Сергій Мороз, от його відео є на Ютубі, тобто співана поезія на вірші Стуса. Я чув від кількох людей з родини Стуса, що вони вважають, що оцей Сергій, у нього, правда, дуже високий, тонкий голос, зовсім не схожий на голос Стуса, але от вони вважають, що виконання Стусової поезії Сергієм Морозом є, ну, дуже, дуже таким інтонаційно правильним. Ну і зрештою є живий голос Василя Стуса. Є віднайдена років, ну, в часи ще, скільки це, 15 років тому десь, знайдена бобина, на якій був голос Стуса начитаний ще в кінці 60-х років, і він був оприлюднений, тоді ще вийшов диск «Живий голос Василя Стуса». Наскільки я пам'ятаю, він є і на Ютубі. Тому ви можете просто послухати, як сам Василь Стус читає свої поезії. Тому, от, грубо кажучи, от я намагаюсь, слухаючи тих людей, які або знають, як це було, або відтворюють, знайти свого Стуса. Він складний, це не легка поезія, але дуже багато речей зачіпають за живе і залишають післясмак. А деякі просто рефреном, коли дивишся українські новини і читаєш там звідомлення з фронту і так далі, і пам'ятаєш Стусові слова «Держава тьми, і тьми, і тьми, і тьми, і тьми». Ну, от так воно було, і так воно є. Тому Стус мені суголосний. Хоча ще раз кажу, я абсолютно не компетентний в оцінці, і ніколи цього не роблю, оцінювати його поезію. Будь ласка, у нас було ще одне запитання. Будь ласка. Пане Вахтанген, чому ті, що вбивали Василя Стуса, не до сих пір не засуджені, а є досить великими бізнесменами, досить заможними людьми,
володіють медіапростором, от, кишеньковими партіями, які і на сьогоднішній день тут у нас на місцевих виборах майже перемогли. От, і я хотів би, щоб ви провели паралелі між Порошенком і Медведчуком, бо саме за його правління був наданий йому великий карт-бланш, одним словом. Дякую. Давайте почнемо з кінця. Я не буду ніяких паралелей проводити, з вашого дозволу, адже це така сфера, в якій ми маємо говорити лише чи більше про те, що нам хочеться сказати. Я як історик працюю з фактами. Тобто я можу інтерпретувати якісь факти, але для цього мені потрібні факти. Ну, дивіться, Порошенка вже давно немає, а Медведчук якось себе погано не почуває. Як літав, так і літає. Значить, проблема не в Порошенку. От тут, тобто я як історик просто ставлю ці дві, якщо він тоді мав преференції, а зараз їх нема, то зараз значить, має бути щось таке, чого не було тоді. А якщо все залишається, як і було, відповідно, не забувайте. Медведчук – це не просто Медведчук. Медведчук – це посол Російської Федерації в Україні. У нас нема посла РФ, ну, офіційно він відкликаний там з початку війни. А це реальний посол. Тому він недоторканний. І тому, якщо треба з ним говорити про все, від звільнення політв'язнів, від торгівлі там газом там, чи тисячу різних речей і так далі, то треба говорити з тим, хто реально вирішує питання, а не той, хто хоче бути красивим. От він є реальний посол Російської Федерації. Він і представляє Путіна. Він просто, от, не просто політик проросійський, він просто посол Путіна в Україні, посол Кремля. Тому, відповідно, це от друга частина, я до нього так і ставлюсь. Тому Порошенко, Зеленський чи наступний президент, якщо ситуація буде такою, якою вона є сьогодні, мусить з ним мати от такі стосунки, які є. Включно з преференціями, включно з закриванням очей на монополізацію там, медіапростору чи на багато інших речей. От спробуйте переповзти кордон в Російську Федерацію, щоб сказати, що я там по справах. Вас арештують і посадять. А він сідає на літак і летить до президента держави, яка нас вбиває, і до нього жодних питань у жодного слідчого. Слідчий – фігура процесуально незалежна. Їй не потрібен там команда від Зеленського чи Порошенка, чи від когось, щоб порушити справу. От він мав от, фотографію, він з ним зустрічався. Де виклики в СБУ і пояснення? Це не кримінал. Поясніть, що ви там робили. Може відмовитись, але він мусить свідчити. Якщо жодна людина в нашій країні, жодна, нуль, не готова його викликати як свідка, як дачі пояснень, це означає, що проблема не в прізвищі президента, ну я тут 100% впевнений. Що стосується першої частини, чому ці люди, грубо кажучи, не покарані, та, і відбулися як великі політики і так далі. Думаю, що відповідь знаходиться в тому місці, яке називається український народ. Якщо би в 91-му році, ми всі разом, бо я вже в 91-му мав право голосу, я голосував і був довіреною особою кандидата в президенти Левка Григоровича Лук'яненка. В листопаді, жовтні 91-го року. Якби ми всі тоді змогли переконати наших земляків в кожному конкретному місті, що Лук'яненко, Чорновіл, Юхновський, чи хто завгодно, тут є нашим майбутнім лідером на кілька років, який зробить те, що треба зробити, то ми б мали шанс щось зробити не так, як зробив зрештою, або не зробив Кравчук. Оскільки більшість українців в 23 чи 4 областях обрала колишнього секретаря ЦК Компартії України, а не націоналіста-бандеровця, там, чи рухавця і так далі. То, відповідно, от ці люди, і ми всі разом, значить, несемо відповідальність за те, що далі відбувалося. І тому далі вже інша історія. Країна може обрати там дисидента Валенсу, потім обрати комуніста Квасневського колишнього, а потім знову обрати нормальну людину, потім обрати релігійного фанатика. Ну, це вже не важливо, бо вони вибрали курс. Ми цей курс реально через великий біль і кров обираємо, от, грубо кажучи, навіть зараз. Тому ніякі Медведчуки, ніякі інші, там, їх там десятки і сотні, не будуть покарані, поки в Україні не буде спільної думки на користь того, що люди, які асистували злу, мають бути в якийсь спосіб покарані. Бо не завжди ж покарання – це тюрма. От нормальна люстрація в багатьох країнах Східної Європи – це означало заборона на певні професії на певний час. Людина може працювати бізнесменом, будь ласка, роби, що хочеш. Але вона не може бути вчителем, не може бути священником, не може бути політиком, не може бути там виконувати певні суспільні функції протягом певного часу. А потім через 10 років вже не актуально. От згадайте, хто був політиком 10 років тому, та їх 90% вже нема. Тому через 10 років всі ці колишні комуністи вже були б не актуальні. От як зараз Компартії нема, то згадайте, крім прізвища Семененко, ще хоч якесь. Нема, вони розчинили, їх нема, хоча вони всі живуть. Це до того, що вони вже нічого не означають, бо на їхнє місце прийшли інші.
І тому українська держава, на мій погляд, нашими ж зусиллями, як акціонерів цієї держави, не зробила ключовий крок, не відсунула комуністичну номенклатуру від влади. Але тут питання, як історик, я ставлю, а чи могла? Ну, чи могла на Лохвичині громада відсунути комуністичну номенклатуру не в глобальному масштабі, а в конкретному місті чи районі? Тоді, 30 років тому, або 20 років тому, або 10 років тому, або після Революції Гідності. Якщо не могла в Лохвиці, то ви розумієте, в масштабах країни, ну це якось, ну, дивно говорити, що там всі могли, а тут не змогли. Це питання. Дивіться, які складні процеси відбуваються там на Львівщині чи на Київщині, там де інші були процеси. Все складно. Тому що ми є такий народ, ну такий, який є. Десь переляканий, десь забитий, десь корисливий, десь ще якийсь. І я думаю, що без відповіді на ці запитання до самих себе ми не доб'ємося від президентів, політиків і так далі. І я при цьому не перекладаю, щоб, мовляв, ми всі не винуваті. Ми всі винуваті. Ми всі винуваті в цьому. І я думаю, що вже така доля України, що оці всі злочинці або асистенти злочинців нікого не будуть покарані. От є така, ну була така презентація, от, зрештою, от така сама презентація, тільки в місті Бережани на Галичині. І от відбувається так далі. І щось мене понесло в цей день більше говорити про Олексу Тихого, бо він був, ну, товаришем Стуса і загинув, зрештою, майже в той самий час. І в тому самому літаку їх повернули разом. І я говорю, ну і тут же згадую, кажу, ви бачите, ми тут знаємо Медведчука як адвоката, але в справі Олекси Тихого і Миколи Руденка був суддя Бойко, який от, ну, от судив, конкретно судив цю людину. Каже, а ким ця людина є в незалежній Україні? Перший голова Центральної виборчої комісії з 91-го року. Потім міністр юстиції, потім голова Верховного суду. От, тобто, це людина, яка конкретно двох дисидентів, фронтовика Руденка і борця за українську мову Тихого, посадила до тюрми там, на 15 років. От це я розповідаю. І тут людина каже, а ви знаєте, що він сьогодні помер? Я кажу, я був в дорозі. Тобто, в цей день, коли я це говорю, просто тому, що мені якось так язик покрутив, в цей день він помер. Ким помер? Повний кавалер Ярослава Мудрого, похований на Байковому, і, повірте, його могила буде в 5 разів помпезніша і красивіша за Левка Григоровича, за Вячеслава Максимовича і за всіх інших. Бо він є Україна. Він Верховний суд, він міністр, а це так і якісь там політики і так далі. Тому до нас питання, чому всі ці Бойки, Медведчуки, ну і не з тим числа були на всіх цих посадах. Це ж не тільки від президента залежить, це залежить від тисяч людей, які знали це і мовчали. Тому, на жаль, ми вже Польщею і Литвою не будемо. Але деякі помилки і набагато важчими такими шляхами ми можемо пройти. Починаючи від декомунізації, починаючи від встановлення і маркування простору не совєтськими символами, героями, там, зірками і так далі, а справжніми героями. От я з Єніна під'їхали, я бачу вивіски. Я завжди читаю, мені цікаві завжди ці об'єкти малої меморіалізації. І я перейшов через дорогу, подивився, і я зрозумів, що я зробив помилку. Я був автором передмови до нового видання книжки Антона Кущинського «Закарпаття в боротьбі». Якби я знав, я просто привіз би цю книжку, щоб передати в бібліотеку. От я писав до цієї книжки передмову. Я забув, що він з Лохвиць. А він на Закарпатті, в Карпатській Україні зіграв величезну роль, вояк армії УНР. Ну, грубо кажучи, от це, що є, і слава Богу, що є, оця тут дошка. Але пам'ятники є іншим людям. Вулиці є іншим людям. І так буде. Це як в Києві. Центральна вулиця, центральна станція метро Льва Толстого. Хто такий Лев Толстой для української культури? Чи є в Києві станція метро Івана Франка? Нема. Лесі Українки? Нема. Олександра Довженка? Нема. Там Петра Могили? Нема. Там Василя Стуса? Нема. А Льва Толстого, будь ласка. А кажуть, ні, давайте зробимо, але зробимо там десь на Троєщині. Ну, кажуть, подалі до лісу. Тобто російським діячам центр Тернополя, вийдіть з потягу. Що ви бачите перше в Тернополі? В Тернополі. Пам'ятник Пушкіну. Що він писав про Тернопіль? Чи був в Тернополі? Це просто пряма російська агресія. Я проти Пушкіна як літератора, подобається, це вже таке діло. Я був школярем, нас на ньому виховували. Але йому не місце в Тернополі. При владі в Тернополі хто вже скільки років? Свободівці. Ну, без партії просто. Хто? Націоналісти, патріоти. Чому Пушкін стоїть? Це ж не питання, його не треба скидати. Акуратно, це пам'ятник мистецтва. Поставити в музей, хай стоїть. Якщо йому там місце. Хоча я не уявляю, навіщо в краєзнавчому музеї Тернополя Пушкін, який там ніколи не був. Тому питання до кожного, чому Пушкіна не знімуть в Тернополі? Чому Кущинського там чи когось іншого не вшанують в Лохвиці?
Чому в Києві щорс на коні стоїть, а Петлюра отака дошка в 100 метрах? Розумієте? Знищив українську державу, тобі кінний пам'ятник. Боровся за українську державу, тобі отака дошка. Ну от це що, до президента питання? То до всіх нас. Тому відповідно, ми і будемо отак між Бойками, Медведчуками, Манівцями ходити. Ну, на жаль, іншої долі в нас нема, бо іншої країни, іншого народу у нас точно нема. Тому я не знаю, чи я відповів, але я намагався щиро пояснити, чому я думаю, що все це так непросто робиться. У мене таке питання. Як можна, окрім таких заходів, окрім книжок, окрім інших книжок, поширювати інформацію про дизидентів, чи десятників, про те, що це є дуже важлива тема для українського суспільства. Звичайно, на уроках української історії чи української літератури ці теми розглядаються, проте, на жаль, з вашого досвіду можу сказати, що це не те, що хотілося б почути. Можливо, у вас є якісь ідеї стосовно того, як це можна поширювати, бо як на мене книжка є дуже важливою і цінною, проте не для широкого кола читача, який може осягнути той обсяг документів, інформації, імен. Можливо, є якісь ідеї стосовно, як можна впроваджувати і поширювати цю інформацію серед не тільки школярів, так і наш. Дякую. Ну, відповіді насправді на ваше хороше запитання просто нема. Тому що всю фантазію, а я зараз можу її застосувати, вона все розіб'ється крізь чи як не, об реальність. За це хтось має заплатити. От, наприклад, різні аудиторії. Молодь читає чи дивиться, наприклад, YouTube або там комікси, ну, приміром. Відповідно, чи має бути комікси про дисидентів? Мають бути. Щоб дати художнику замовлення, щоб він там кілька місяців малював, а потім це видати. Це там, не знаю, 50-100 тисяч може коштувати. Значить, хтось має за це заплатити. Є комікси, наприклад, про УПА, але їх зробив українець з-за кордону і видано десь чи в Канаді, чи в Бельгії, ну, в якійсь країні. Знову ж таки, за це хтось заплатив. Є за, скільки років, 30 років незалежності, може, два фільми чи три фільми про українські, де про українських дисидентів. Останні заборонені, ну і там в деяких інших було там краєм. Скільки фільмів про армію УНР знято от за 30 років незалежності? Ну, про армію, яка воювала і створила, відновила українську державу. Ну, так, два-три пальці буде забагато. Значить, держава, ну, не інвестувала ресурси. Ну, і так далі, і так далі. Тобто можна перераховувати, що не робиться, тому що, ну, нема ресурсу. Або з другого боку, є ресурс, але нема політичної волі скерувати гроші саме на це. Бо, наприклад, людина інвестує в книжку, ну ця, слава Богу, прозвучала, дай Боже, кожній. Це вже рекорд України всіх часів і народів, якщо говорити про нехудожню книжку. Але так сталося. Ну, це не тому, що ми так придумали геніально, а тому, що Дарницький суд і Медведчук, вони помогли в цьому. Я це розумію. Але так сталося. Але наступна книжка, яка вийде про Василя Стуса, в іншому видавництві. Я знаю, що оскільки хвиля пішла, до мене звертались там, чи можете ви, я кажу, я зайнятий, але інші будуть робити. То книжка наступна, яка вийде, ну 2000, ну 3000 продасться. І все. А в Україні 40 мільйонів дорослих людей. Тому я думаю, що треба просто не руки не опускати і в міру сил, і на вашій вулиці, і в вашому місті, і в моєму випадку на сайті робити те, що ми робимо. Будь ласка. Пане Вахтангу, по-моєму, Василь Рубан пише, що Василь Стус був одинаком. А чи була у той час в Києві організація, ну, яка, образно кажучи, лупалась у скалу? Як? Така організація була. Вона називалась Українська Гельсінська група. В ній було, я вже сьогодні навіть це сказав, з усієї України в Українську Гельсінську групу записалася 41 людина. На всю Україну. Скільки людей було в Польській Солідарності, ви знаєте? 3 мільйони. Поляків менше, ніж українців. Тобто, якраз тут, в цих таборових нотатках Стуса, є відповідь от на це питання. Мені сподобалось. Для мене особисто, на сьогоднішній день, це пізнавально, нове. Ага. Це новий формат того, для Лохвиці, це новий формат таких зустрічей, таких заходів. Тому я дійсно отримала задоволення від зустрічі. Це актуально, це важливо. І людина, яка володіє мистецтвом слова, яка сьогодні в нас була, яка презентувала свою книжку, вона цим мистецтвом дійсно володіє. І тоді вона зможе переконати, тому що, як говорять,
Не за кожним піде, не за кожним піде натовп, не за кожним піде людина мисляча. Треба володіти дійсно ораторським мистецтвом. Дякую Петру Михайловичу. Я не знаю, не захотіли навіть говорити. Хто це була? Ліна Яковен? Ну, людей в маски, я не пізнаю. Але, наскільки я знаю, Юрій Миколаївич, я ж йому не можу не вірити, бо ця людина говорить завжди правду. Тому він сказав, що да. Значить, то була Ліна Яковенка. Вона пробігла і сказала так.